Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про презентацію нових книг та стан книжкового ринку в Україні. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії Олександр Красовицький, головний редактор видавництва «Фоліо». Вітаю вас. Доброго дня. Пане Олександре, як завжди, раді бачити вас в нашій студії. Знаємо, що ви завжди приходите не з пустими руками, а з цікавими дійсно книжками, які пишете, які створюєте, які видаєте. Будь ласка, розкажіть, з чим сьогодні прийшли і як до цього дійшли? Ну, по-перше, у мене тут книжка Валерії Суботіної. Багато хто її знає під позивним «Нава». Вона була співробітником прес-служби «Азова» на «Азовсталі». Вона пройшла всі дні Азовсталі, і вона пройшла російський полон, 11 місяців в полоні. І це людина, яка змогла себе пересилити і все, що було в полоні, записати. Ця книжка вийшла всього лише вчора. Це авторська, так? Десь приблизно через півтора місяці вийде друга книжка про Азовсталь. Фактично, це перші письмові свідчення, які Україна може використовувати в міжнародних судах з приводу катувань в російських тюрмах. Вже сьогодні зрозуміло, що кількість людей там величезна, ми не знаємо скільки, не існує повних списків. Що є люди, які страждають там з 22-го року. Є ті, хто потрапили до російських катівень в 2014 році і які не мають близьких, наприклад, тому не мають, ніхто не знає, що вони там знаходяться. Є мирні люди, мирне населення, захоплені фактично в полон, і які утримуються абсолютно незрозуміло на яких обставинах. Валерія була спочатку, після Азовсталі, привезена в Оленівку, і вона пережила ті обстріли, під час яких було знищено наших хлопців. Після того вона була переведена в тюрму ФСБ в Таганрог, де були допити. Як росіяни проводять допити, ми вже знаємо. І тут пересказано буквально там детально розмови зі слідчими, все, що відбувалося, який тиск був, фізичний тиск і так далі, які умови утримання. І це дуже важливо, щоб ця книжка з'явилася. Друга книжка, яка у мене тут, це моя книжка з одеським істориком Андрієм Красножоном. Це вже друга наша спільна книжка. Перша була про давню історію України. Це наші з ним розмови. Так виходить, що я вже зробив 5 таких книжок з різними українськими істориками і продовжую цю роботу. Потрібно зрозуміти, що шкільні підручники, підручники для вищої школи, вони по історії, вони дуже сильно відстали від дійсності. І завжди так буває, бо навчальна сфера, вона дуже консервативна. І досі багато з тих авторів підручників або шкільних вчителів, хто орієнтується на радянську літературу по історії і хто не може перейти на сучасну тематику. Таким чином, це фактично спроба, ці книжки по розмови з істориками, спроба пересічного українця, який цікавиться історією, тобто мене, розібратися для себе, ну і для читачів, розібратися в складних періодах історії, про які ми нічого не знаємо. Скажімо, ця книжка присвячена українському середньовіччю. У нас взагалі з тієї історії, яку ми знаємо, майже пропало все, що відбувалося між 1240-м і між початком Запорізької Січі. А тут все було, просто воно було інакше розташовано. Просто в Києві були князі литовські. Так. Фактично литовська держава доходила до моря там, де зараз Одеса, тоді Хаджибей чи Кочубей. Південь був мусульманським. І потрібно зрозуміти, що весь час історія України писалася з одноконфесійної точки зору, та, з православної, християнської.
А ми розуміємо, що значна частина державності на теренах України в ті часи – це була Османська імперія, це було Кримське ханство, і це була так звана ханська Україна, підтурецька територія, які були розвинутими державами того часу. Просто ми їх історію вважаємо не своєю досі. Так. А ця книжка якраз призначена для того, щоб показати, що історія не переривалася, просто вона була іншою і нецікавою Радянському Союзу та Росії, яка фактично створювала нашу історію. Ми теж були в центрі світових історичних процесів, і потрібно зараз зрозуміти, що вся ця інформація є в літописах просто в інших країнах. Все, що було тут, було знищено росіянами. Дійсно, як я зрозуміла, що ця книга саме про ту історію, яку, можливо, не зовсім розкривали, відкривали саме в шкільних підручниках, так, викладачі наші в вишах, і ми не все могли побачити, все могли знати, і це такий свіжий погляд того, що ми маємо знати, про що ми маємо пам'ятати. Пане Олександре, скільки примірників випустили? Нам дуже приємно, що саме в нашій студії відбувається презентація цих книг. І чи плануєте за кордон популяризувати ці книги? Ця книжка про полон вийшла накладом 2500, але ми бачимо, що обсяг замовлень вже більше, ніж ми можемо їх продати. Тому ми одразу запускаємо ще додрук, ще 2500. Для України це величезні наклади. Так. Ця книжка вийшла накладом 1500. Книжка «Полон» буде 100% перекладена англійською, німецькою, польською. Я думаю, на це нам потрібно 4-5 місяців, і вона до осені, коли будуть основні події книжкового року, тобто Франкфуртська виставка, вони мають бути надруковані для того, щоб наші колеги зарубіжні отримали таку інформацію. Що стосується взагалі книжкового ринку і такого типу книжок? Їх в рази менше, ніж має бути для такої країни, як наша, при такій події, як зараз. Це пов'язано взагалі зі станом книжкового ринку і пов'язано з тим, що у нас суспільством армія сприймається як така єдина українська, патріотична, але єдина маса, в якій майже не видно героїв. Це проблема суспільства, а не проблема армії. Бо суспільство не визначає тих людей, які його фактично захистили, створюють, захищають далі і дають можливість нам зараз сидіти в цій студії. І тому вважаю, що якраз я і мої колеги дуже сильно завинили перед військовими в тому, що ми мало пишемо про особистості. Думаю, що час цього настав. Що стосується взагалі книжкового ринку, на жаль, ми можемо сказати таку річ, вона не неприємна, вона фактична. Перший рік суспільство цікавилось українською історією, українською культурою і літературою факту такою. Що далі відбулося на книжковому ринку? Видавці деякі, ми, наприклад, продовжують видавати і таку літературу в першу чергу. Читачі в значній мірі, особливо після закінчення літнього контрнаступу 23-го року, частично пішли взагалі з цих частин книжкового ринку в фентезі, фантастику, детектив, любовний відходять роман. Відходять від реальності, так, можна да, сказати. Це ескапізм, це спроба уникнути в книжках того, що відбувається за вікном. Це те, що коли люди стомилися від інформації по телевізору і в телеграм-каналах, вони намагаються в книжках і, мабуть, в кіно знайти щось, що абсолютно відмінне. І це просто потрібно сприйняти. І якщо держава хоче чогось досягнути в інформаційній сфері, то зрозуміти, що ми маємо і російське ІПСО,
Але ми маємо і просто стомленість суспільства, з якою теж потрібно якимось чином придумати, як боротися. Бо війна надовго. Якщо ми на третьому році війни маємо суспільство, яке нам максимально відсуває і тільки від себе, і тільки якась кількість активного населення продовжує існувати в цій реальності, держава повинна сказати, потрібно то-то, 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 щоб ми могли переналаштуватись. Є ще одна проблема з цим пов'язана. Багато хто у нас каже, ми не повинні спілкуватись умовно з хорошими русскими. Ми не повинні використовувати ту частину інформаційної сфери, яка у нас є, українська російською мовою. Ми не повинні умовно створювати свій культурний продукт, такий, як роблять росіяни, там якась День пацана, чи як він так, називається. Так? Це неправильно. Чому це неправильно? Якщо ми не створюємо такого типу продукт свій, то глядач, читач буде шукати такий продукт російський. Якщо ми не створюємо повний спектр видів кіно, повний спектр книжок, читач все одно знайде те, що він захоче. Просто воно буде не українським. Якщо ми кажемо, що ми за кордоном представники української культури не спілкуємось на тих майданчиках, куди запрошують умовно хороших русських, які проти Путіна, то це не їх ми обмежуємо, і не майданчики ці. Ми обмежуємо можливість України через ці майданчики впливати на західного глядача, читача. Таким чином, захейтили там 5 письменників, які поспілкувалися, подискутували з зарубіжними росіянами на провідних майданчиках в Америці і в Європі. Закрили для інших бажання це зробити і закрили для України ці майданчики, віддавши їх повністю в руки росіян. Якщо ми не розуміємо, що, як працює книжковий ринок в Україні, от відкриваються один за одним нові книгарні. Вони відкриваються у Львові, в Києві, в Івано-Франковську. При цьому обсяг книжкового ринку, він не сильно зріс за цей час. Це означає, що закрились книгарні в Харкові, в Дніпрі, в Запоріжжі, в Одесі. Частина читачів і покупців книжок переїхали туди і там стали учасниками ринку. А частина, яка читала переважно російською мовою, пішла в інтернет і читає російською мовою на російських сайтах. Або тут купує піратські книжки російські, або привезені з Росії, бо досі закон, який про заборону друку, ввезення і продажу книжок Але Російської Федерації. Але вони все одно ще є так. Він прийнятий, ухвалений Верховною Радою 22 червня 2022 року. Підписаний президентом 21 червня 2023 року, але станом на сьогодні, а це вже майже рік після цього, підзаконні акти, які мав прийняти Кабінет міністрів для того, щоб він працював, не прийняті. Тому працює чорний ринок російської книжки, російською не за мовою, а за походженням. І там є все, що антиукраїнське, і там є все, що конкурує з законним ринком, і це дуже погано. І сьогодні ми маємо ситуацію, коли ми фактично читачів цього колишнього російськомовного поясу, ми відсуваємо від українського книжкового ринку в бік російського. Так. Це як дітям, так, коли забороняють, от в школі буває підлітковому віці одне забороняють, то він піде і на стороні знайде щось те, що йому цікаво, зовсім іншому місці. І, можливо, не зовсім правильному і закону. Тому я скажу, може, не політкоректну річ, ця книжка має бути російською. Не тільки англійською, не тільки німецькою, не тільки українською, як в оригіналі. А подобається комусь чи ні, ми маємо прийти до тієї людини, яка не хоче читати її українською, але хоче її читати.
Пане Олександре, яким ви бачите взагалі майбутнє нашої літератури української? От ви сказали, книги про героїв мало таких. Можливо, ви щось невдовзі плануєте випустити таке? Можливо, є вже якийсь герой для якийсь із героїв для вашої книги? Так, ми пішли цим шляхом. У нас вийшла одна книжка про героїв прикордонників, і готуються такі книжки про моряків-льотчиків. Але одне видавництво не може за свій рахунок зробити все для всього ринку. На жаль, в цьому році ми не маємо жодної активно діючої державної програми, яка би була налаштована саме на створення літератури факту, на утримання пам'яті. І це не питання того, що це відбувається в час бойових дій, коли не вистачає грошей. Скажімо, держава витрачає в цьому році на шкільні підручники 1,5 мільярда гривень, а на такі програми, про які я кажу, потрібно 40-50-70 мільйонів. Тобто це не принципово велика сума. І ми знаємо, що якраз європейські кошти, які приходять, більша частина з них, ми не маємо права витрачати на дрони чи на зброю, а маємо витрачати якраз на гуманітарні проєкти. Тому це питання нормального існування Міністерства культури, його підрозділів і структур, які працюють на книжковому ринку державних. І безумовно це питання місцевої влади, бо в кожній області є свої люди, які зараз захищають країну, або ті, хто загинули, захищаючи її. І зберігання пам'яті – це в тому числі і робота місцевої влади. Дійсно, віримо і сподіваємось, що вас почують, як і вас, так і звернення українців до читачів саме безпосередньо та видавців, які стикаються з багатьма проблемами під час війни, і про це варто не забувати, не відкладати їх на потім, надалі, цим треба жити і займатися зараз. Дякую, з нетерпінням чекатимемо на презентацію нових книг. Дійсно, хочеться познайомитись з героями в вашій літературі, якими ви їх бачите. Бажаємо вам творчого натхнення, наснаги. Приходьте ще. Дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про презентацію нових книг та стан книжкового ринку в Україні. В гостях нашої студії був Олександр Красовицький, головний редактор видавництва «Фоліо». Дякую, що завітали. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 123 4854. До зустрічі в ефірі.